битву аж на край землі. Де я вірю, залишилось щось. Вони грають на різних музичних інструментах, танцюють, співають чи декламують вірші з головної сцени Тернопільського драмтеатру. Так учні, їхні батьки та вчителі відзначили 5-ту річницю створення ліцею номер 21 спеціалізованої мистецької школи імені Ігоря Герети. Це учениця 3-го класу ліцею Катерина Дегтярьова. В свої 9 років дівчинка акомпонує на скрипці і показує акробатичні трюки на полотні. Чому обрала саме мистецьку школу, відповідає. Там є різні уроки, є скрипка, фортепіано, флейта. І там вона відлічається від інших шкіл. Режисер і викладач ліцею Олег Тупчанський каже, ідея постановки – це водночас і суть самої школи мистецтв. Головним героєм є дитина, яка поки що не розуміє, в чому її талант. Що вона взагалі хоче в цьому житті, от вона заплуталася. Це наш головний герой сьогоднішнього дійства. І от він потрапляє в наш мистецький ліцей, у цей світ уяви та фантазії, де він знайомиться з музикою, знайомиться з театром, знайомиться з танцем, знайомиться з художнім мистецтвом. І тоді ти вже зможеш знайти своє справжнє призначення. Тобто, коли ти будеш щось шукати і бачити. Тернопільський ліцей номер 21, спеціалізована мистецька школа імені Ігоря Герети – це експериментальний освітній заклад всеукраїнського рівня, який утворили 5 років тому шляхом об'єднання школи мистецтв із загальноосвітньою школою номер 21. Директорка закладу Марія Годима розповіла, з якими труднощами стикнулися за ці 5 років. 2 роки ковіду, зараз війна. І був цілий ряд викликів, які повинен був подолати педагогічний колектив. Зараз ми маємо новий виклик – це профільне навчання, профільна школа. Ми теж розуміємо, що ми повинні визначити для себе профілі навчання, які будуть в нашому закладі. І ми їх вже визначили. Це суспільно-гуманітарний, в який входить історія, історичний профіль і філологічний профіль. І, звичайно, мистецтво, куди входить в нас хореографія, музика і образотворче мистецтво. І зараз ми стоїмо і ставимо собі завдання відкрити ще театральний відділ. Зараз, за словами Марії Гудими, в закладі навчається більше 1000 учнів. Оксана Максимлюк, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.